батьки зобов'язані будуть прийти до нас, вже не потрібно йти в нотаріальну контору, робити відповідну згоду. Цю функцію вони виконують прямо в нашій службі. Але батьки повинні принести свідоцтво про народження дитини, ідентифікаційний код, дві фотографії розміром 3,5 на 4,5, а також одну фотографію якісну, кольорову, розміром 10х15. Звичайно, відбитки пальців до 14 років не потрібно, підпис дитини не потрібний в даному паспорті. Після 14 років до 16 із за бажанням батьків можемо робити в біометричний документ із чіпом, де може дитина дати свої відбитки. Але тільки, ще раз наголошую, із згоди обох батьків.